третій рік працює програма «Юліс Європи». Це програма, яка підтримується 6 країнами – Німеччина, Україна, Польща, Швеція, Данія і Естонія. До листопада цього року був Полтавський центр розвитку місцевого самоврядування працював. Атернат Полтавщина зараз програма «Юліс» вступає в нову фазу, яка активно розпочнеться вже з другої половини грудня цього року. Ця конференція, як вам сказати, по суті, наш центр – це майданчик для реформи децентралізації в області. Ми допомагаємо не тільки порадами своїми, консультаціями, виїздами в громаду, навчальними турами в інші області, а ми часто збираються у нас тут на Літова 10 різні категорії – голови громад, представники департаментів профільних обласної адміністрації, районних структур, громадськість. І сьогодні ми вперше почали проводити такий захід спільно з Малою академією наук. Захист робіт якраз по темі децентралізації відбувається у нас.